Є декілька питань до вас саме ось таких фахових. Ну, перший момент. Хотілося б почути від вас думку з приводу ось оцих нових атак шахедів, які ну, стало колосально складно збивати. І ми це бачимо, тому що вони можуть годинами кружляти поміж нашими мобільними екіпажами і залишатися неушкодженими. Ми це всі бачимо. Що ж такого там наробили росіяни? Що вони там перепаяли або чим користуються? І як нам це побороти? Тут пов'язані, змішані два питання. Те, що було вчора, то я думаю, це була атака, яка почалася шахедами, а потім туди вступили гербери. Вони за контурами, за такими, вони дуже схожі на шахеди, але це не шахеди. Якщо він використовується як з бойовою частиною, то він там на дуже окрему, ну там до 100 кілометрів він може діяти. А якщо він використовується в якості розвідника, то він тоді літає як шахет, дуже досить далеко. І ми бачили, що оці безпілотники, вони літали, кружляли. Вже було повідомлення, що летить з центру Києва. І всі так подих затамували, так ось зараз щось буде, нічого не сталося, він щось повернув, щось полетів в іншу сторону. Такі ж повідомлення були стосовно інших районів. Я спочатку, коли там почав це аналізувати, я так спочатку не зрозумів, що ж це було, чому шахеди літають, їх не збивають. А потім зрозумів, що це літають гербери, і вони намагаються виявити наші міста розташування наших засобів зенітно-ракетних. І ми їх не показували. А коли вони відлітали там, де їх могли дістати мобільні вогневі групи, які мобільні, тому вони в одному місці не стоять, то вони їх там знищували. Таким чином, оці там 10-15, які залітали до Київської області, вони були знищені. Не знаю, як не відслідковував, як було там в інших містах. Але ну схоже, що це саме були розвідники, які хотіли дослідити наші позиції ЗРК. Те, що стосується збільшеної кількості шахедів, досить довгий час ця цифра трималась там на рівні 300 шахедів на місяць. А зараз вони таку кількість можуть там зробити за 4-5 днів. Це пов'язано з тим, що вони стали виробляти досить велику кількість фюзеляжів. І частково ці фюзеляжі йдуть в Єлабугу, і там вони збираються і вилітають вже до нас з назвою «Герань-2». А частина залишається, не то, що залишається, перевозиться в Іжевськ, частина фюзеляжів, і там, судячи з цього, збирається на Іжевському заводі купол. Це той завод, який повідомили, що вони в Китаї збираються розташувати виробництво, додаткове виробництво шахедів. Там вони щось випробували. Я не думаю, що в Китаї будуть возити фюзеляжі з Росії, потім там збирати. Або що будуть збирати фюзеляжі, збирати дрони в Китаї, а потім контейнерами везти сюди. Один контейнер, який одразу є і пусковою установкою, вміщується 5 цих дронів. Вони їх назвали «Гарпія». «Гарпія» була 1А, а зараз там щось вони випробували, «Гарпія-3». Ще нема ніяких повідомлень стосовно того, що таке є, але оці, скоріш за все, ці «Гарпія-1», вони збільшили можливості росіян, і зараз вони десь на рівні 450-500 дронів здатні виробляти. І тому це пояснює таку збільшену кількість. А якщо додати до цього ще ці гербери, розвідники, то складується таке враження, що їх взагалі стало настільки багато, що вкрай просто.
І тут в мене ще одне таке питання. Точніше, об'єднаю, у нас лишається 3 хвилинки ефіру. Якщо ваша ласка, прокоментуйте ось ці збиті шахеди, на яких вже помітили антени творіння Starlink. Ілона Маска. Так, Starlink. Це перший момент. І другий момент. Хочу вашу думку почути з приводу встановлених ЗРК «Панцир» біля Керченської протоки. Вони її встановили на таких от підмостках, підмурках, не знаю, ось ми їх зараз бачимо на екрані, вони стирчать вище рівня мосту. Як на мене, легка мішень, але для чого їх так поставили? Ну, поставили, тому що ставили на Міністерство оборони, пам'ятаєте, там взимку минулого року вони ставили там на Міністерство оборони, там затягували на дах. Ну, це для того, щоб збільшити дальність виявлення цілей. Вона суттєво відрізняється від того, якщо вони там стояли на мосту або стояли взагалі там на баржах. Тому вони це таке зробили. Ну, так виглядає смішно, але з технічної військової точки зору, то це абсолютно розумне рішення. Не думаю, що воно допоможе, але рішення, ну, хоч буде там у них про що повідомляти, що ми старалися, але там нічого не вийшло. Те, що стосується другого питання встановлення антен старлінківських, це спостерігається останні десь 2-3 місяці. Їх не дуже багато. І це шахеди, вони, якщо вони обладнані такою системою, вони стають невразливими з точки зору впливання на них РЕБу нашого, тому що нашим РЕБом ми фактично замінюємо сигнал від супутників. Супутник видає навігаційний супутник, він видає сигнал свої точні координати і точний час. І коли в тебе є така якась, ти знімаєш сигнал з якоїсь коаліції супутників, то ти досить точно можеш виявляти своє місце знаходження. Таким чином здійснюється навігація по GPS. І ми бачили шахеди, які починають кружляти, потім кудись невідомо літають, потім повертаються. Це саме дія цієї системи, яка дозволяє замінювати цей сигнал GPS. І коли там велика різниця між інерційною системою, показниками інерційної системи і системою GPS, то тоді шахет починає довіряти системі інерційній і летить за цими координатами. А те, що ці приймачі розташовані на шахедах, дає можливість мати досить надійний зв'язок з оператором. І якщо шахед там якийсь час може літати в автоматичному режимі, то оператор може весь цей час спостерігати, що бачить шахед. Якщо він там оптична камера, то він бачить відповідно там такі картинки. Якщо там якась інша система, там якась радіотехнічна, то по цьому каналу зв'язку інформація може передаватися оператору. Але це досить просто виявити, де знаходиться ця система, як можна знаходити там по мобільному оператору, за допомогою мобільного оператора знаходитись досить точно місце розташування смартфона, скажімо. Да? Це теж можна робити, але для цього фахівці Ілона Маска повинні зробити відповідні там дії для того, щоб перекрити цей канал, який виїжджає фактично з Еміратів. Ці приймачі, вони були в Еміратах, потім вони були доставлені в Росію, і по їх ідентифікаційним кодам можна дуже просто виявити, що це за таке, де воно знаходиться, і в разі необхідності цих споживачів відключати від загальної мережі. Зрозуміло. Дякую вам, пане Костянтине. Насправді, закінчився у нас ефірний час. Хотів ще вас дещо розпитати з приводу прогнозів по розвідках. Ну, напевне, вже в іншому випуску ми зустрінемося і детально присвятимо цій розмові час. Я дякую, що знайшли змогу з нами поговорити. На все добре.